1870 році через наше місто Проскурів проклали залізницю, і та територія, яка опинилася за залізницею, тут було пустирь, його виділили саме під цвинтар. Було виділено 6 гектарів саме вздовж вулиці Кам'янецької, ну а тоді це була поштова дорога на Кам'янець-Подільський, дали місце саме для трьох таких релігійних громад – католиків, православних та іудеїв. Якщо іудеїв трошки виокремили ближче до Фільстинського шосе, то православним і католікам дали в єдиному секторі. І з 1870-х років тут починаються поховання. І фактично вони продовжувалися майже 100 років. В середині 1960-х років цей цвинтар був закритий. Ми зараз перебуваємо на військовому кладовищі, яке з'явилося в 1944 році. В дійсності тут є і братські могили, їх 4. Є тут братські могили наших підпільників, 3 братських могили. Є окреме поховання і одиночне поховання 790. Припинили поховання теж в середині 1960-х років, коли весь цей некрополь, старе кладовище було закрито для поховання. Ближче до військового частини якраз у нас знаходиться католицький масів. І починається він, центральна принаймні алея, з могили нашого міського голови Миколи Сікори. Він вважається останнім нашим міським головою саме періоду до радянського часу. Микола Сікора народився в 1862 році, був досить відомим у місті людиною, був депутатом міської думи тривалий час, а вже в 1917 році його обрали міським головою. Самий найскладніший час. В 2020 році було проведено інвентаризацію старого цвинтара, і фактично було виявлено, що найдавніше поховання тут датовано з тих, що збереглися, 1877 рік. Останнє поховання – це 1964 рік, теж серед виявлено. І загалом на старому цвинтарі громадській частині виявили понад 2000 поховань. Але безумовно більшість поховань знищено і, можна сказати, за підрахунками тут приблизно порядка 6000 поховань. Католицька частина цвинтара має понад 1000 поховань. І, на жаль, більшість з них не збереглася до наших днів. Традиційне поховання католики мали тут – це скліпіння, досить цікаві скульптури. Збереглася на нашому старому цвинтарі могила британського танкіста періоду Першої світової війни Віктора Лоуренса Едвардса. Він загинув в боях в 1917 році, якраз неподалік від Проскурова, був привезений в наше місто в шпиталь, але, на жаль, від поранень помер. Одне з знакових поховань на цьому цвинтарі, це вже православна у нас частина, це могила Сергія Миколаєвича Полозова. Досить відомий наш лікар в нашому місті на початку ХХ століття. Кажуть, коли його ховали, то траурна процесія простягнулася вздовж Кам'янецької аж на декілька кілометрів. Справа в тому, що цвинтар цей має багато шарові поховання. Ситуація була така, якщо якась могила не доглядалася, проходило 20-30 років, вона зникала. І тому ховали зверху ще одну людину. Могли і другу людину поховати. Тому і бачимо, є поховання 37 рік, 60-й рік і 1900 рік. Збереглась на старому цвинтарі могила протодіакона нашого кафедрального собору Клімента Кочуровського, який загинув в 1919 році, 15 лютого, саме в той день, коли відбувався сумнозвісний єврейський погром. Справа в тому, що він став на захист мирних мешканців, сховав дітей в цьому соборі, сам вийшов до погромщиків, але в сутичці його, на жаль, зарубали. Він визнаний праведником світу, і в Єрусалімі на честь Кочуровського навіть висаджений кіпаріс на алеї праведників світу.